Увага, увага! Це не розвага. Безпечне місце поруч. Ми завжди швидко рушимо туди. Серце моє б'ється. Бум-бум-бум. Тіло трясеться. Тум-туру-рум. Все подолаю, бо знаю як. Падаю на землю, укриваюсь так. Я чекаю спокою. Раз, два, три. Можу вже піднятися? От і ми. Тіло потрусити, потягти. Ніжками потопати? Раз, два, три. Долоньками похлопати? По собі. Спокійно дихаю. Дорослих слухаю. Я вже усміхаюся. Весело. Добре почуваюся. Все пройшло.